Аскетично, без зайвого пафосу, під нещадним сонцем, але за дотриманням всіх безпекових норм в центрі селища Бородянка, що на Київщині, прийшла церемонія нагородження лауреатів Шевченківської премії. Я радий з того, що саме незламні бородянці сьогодні ми визначаємо Шевченківську премію, і ми, як орган місцевого самоврядування, з радістю до цього долучилися, приклали максимальні зусилля. Щоб відзначити найвищою та найпочеснішою премію в сфері культури, обрали місце проведення не випадково, зазначає голова Шевченківського комітету Євген Нищук. Наприкінці березня я тут, у Бородянці, побачив цей розбомблений росіянами будинок і простреленого Тараса. І я подумав, що це певний символ, власне, сьогодення. Цьогорічна церемонія зазнала ще й змін в форматі. Сьогоднішній захід, він не є таким гучним, як це зазвичай можливо прийнято, тому що ми усвідомлюємо, в який час ми живемо. Більше того, сама подія не анонсувалася в цілях безпеки. Сьогодні, зараз, у цей момент, ми є учасниками не просто культурно-мистецької акції чи церемонії вручення найвищої творчої премії України. Ми є учасниками потужного, дієвого акту культурного опору. Завдяки потужному руху українських митців-волонтерів ми сьогодні маємо потужну таку саму підтримку з боку світової спільноти. Загалом урочисто відзначили 10 лауреатів 2022 та 2023 років. Однією з них стала режисерка Катерина Горностай за фільм «Стоп, земля». Це фільм про життя підлітків 11-класників, про дуже буденні речі, про закоханості, батьків, дружбу. Тут це така драма дорослішання. 10 років тому Катерина прийшла в кіноіндустрію, а сьогодні вже отримує нагороду за свою працю. Дівчина вірить, це свідчення того, що вона на правильному шляху. Для мене найбільше це означає те, що я хочу далі продовжити працювати. І, звісно, це моє життя, це моя робота, і я пишу зараз сценарій, я хочу знімати фільм, я хочу знімати його в Україні, я хочу знімати його з українською командою, українською мовою. Юрій Куций, Максим Чеблін, «Подробиці», телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».